Світовий банк і Міжнародний валютний фонд збільшать допомогу країнам, що розвиваються. Про це керівники організації заявили на саміті сталого розвитку в рамках Генасамблеї ООН. Напередодні лідери країн підтримали комплекс заходів реагування на глобальні виклики. План розрахований до 2030 року. Серед цих викликів – бідність та соціальна нерівність. По-перше, тепер найбідніші країни зможуть брати на 50% більше безвідсоткових кредитів. По-друге, ми разом із Світовим банком зміцнюємо технічну підтримку таким країнам, щоб вони могли раціонально витрачати доходи на розвиток. І по-третє, ми збільшимо допомогу країнам, які потерпають від конфліктів. Для них ми продовжимо безвідсотковий період користування нашими позиками.